Хлопець із Грузії приїхав до української столиці у бізнес-справах. Що саме планував зробити, з ким мав зустрітися, нікому не розказував. І начебто все було добре, доки він не сів у машину у самому центрі Києва. Для нього це стало фатальною помилкою. Як склалася ця подорож? Хто був за кермом і скільки взагалі людей їхало в машині? Це справжня загадка, адже після зникнення в центрі столиці бізнесмена більше ніхто не бачив. Він добровільно сів в автомобіль, але потім місце попрямував невідомому напрямку, в подальшому його місцезнаходження було невідоме, на телефоні дзвінки він не відповідав. Знайти грузинського підприємця вдалося тільки за кілька днів і аж за сотню кілометрів від Києва. От тільки звістка для родичів радісною не була. Чоловіка хтось застрелив, а труп вивіз у ліс і сховав у старому колодязі. Тіло нещасного заштовхали подалі у яму, а потім ще й засипали старим листям. Невже це під силу одній людині? Таємницю розкривають мешканці найближчого села. Ридван і Богдан. Саме ці молодики прикопували мерця. Вважається, що тільки допомагали вбивці у моторошній справі. Звісно, за гроші. Я признаю свою вину частково. Все. Які ваші обов'язки були? Заховати його. Його 18-річний товариш більш говіркий. Демонструє яскравий синець під оком і скаржиться на столичних копів. Мовляв, ті вибивали з нього зізнання. А він насправді-то жертва обставин. Приїхав на прохання знайомого допомогти відігнати машину. І тільки тоді дізнався, що в автівці сидить труп. Стояли ми фактично посеред полів. Я бачив, цей водій, який приїхав на авто, мав з собою сумочку, де міг випути пістолет. Оцей водій зразу зняв часи з руки, надів собі. І вони почали щось там шукати в нього. Я на той час, ну, дуже некомфортно себе почував, тому що я розумів, що мені загрожує небезпека, що, ну, убити йому і мене було там взагалі, ну, дуже легко. Наче з переляку і зробив те, що йому наказали. Згадують копачі ту ніч неохоче, бо бояться за свої життя, адже запевняють, що кровожерливий вбивця досі на волі. Цей вбивця, він, ну, він людині серце прострелив. З першого походу вистрілу, чи як там, я не знаю. І взагалі мені було жутко знаходитися в такому місці. Я не розраховував побачити там ні труп людини, ні цього вбивцю. Хлопці просять захисту на час слідства. Іронія долі. Їхнє прохання виконане. Та ще й так, що жоден вбивця не підступиться. Слідчим суддею за результатами розгляду клопотання встановлено достатню підставу для застосування виняткового запобіжного заходу, саме тримання під вартою. І суддя не помилилася, адже весь час затримані відверто клеїли дурня. Тільки уявіть, ніякого третього злочинця не існує. Парочка копачів все зробила сама, кажуть копи. Викрали 49-річного бізнесмена, застрелили його, вивезли у хащі і сховали тіло у закинутому колодязі. На моторошне вбивство наважилися заради наживи. Правоохоронці провели обшуки та у автівці, яким користувався один із підозрюваних, виявили та вилучили предмет, схожий на пістолет та набої до нього. Тож обдурити правоохоронців не вийшло. Обом молодикам світить до 15 років за ґратами.